Вибух страйкбольної гранати пролунав цими вихідними на вулиці Мінусинській у Дніпрі. Трагедія сталася у приватному будинку. П'ятирічний Кирило разом з батьками прийшов до бабусі у гості. У хаті він і знайшов небезпечний предмет. У руках п'ятирічного хлопчика вибухнула страйкбольна граната, наповнена кукурудзою. Внаслідок чого хлопчик отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні. Після трагедії батьки відвезли хлопця до обласної дитячої клінічної лікарні на Космічній. Медики кажуть, хлопчик ушкоджений, але живий. Наразі життю дитини нічого не загрожує. Стан Кирила оцінюють як стабільний. Поступив в середній степені тяжкості, в стані середньої степені тяжкості, з діагнозом мінно-взривні рани кістей, ліця, грудної клітки, також з закритим переломом ногтевої фаланги третього пальця лівої кісті. Відкрита рана губи. Ми проводимо ревізію рани, первичну хірургічну обробку і далі лечимо його медикаментозно. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею невиконання батьками своїх обов'язків. Наразі триває слідство. Максимальне покарання, яке загрожує батькам – позбавлення волі строком до 5 років. Такі гранати, які таять небезпеку, можна вільно купити в піротехнічному магазині. Їхня ціна стартує від 30 гривень. Альона Гребельник, Євген Кодинцов, Open News, телеканал «Відкритий».